Ми – випускники 2023 року спеціальності «Менеджмент соціокультурної діяльності», вдячні університету за чудові студентські роки, за здобуті знання та вміння розробляти та реалізовувати соціокультурні проєкти. Організовувати рекламні кампанії, складати бізнес-плани, залучати кошти для культурно-мистецьких ініціатив, сформовані управлінські компетентності. Впевнені, що реалізуємось як висококваліфіковані фахівці на благо рідній країні. Студентські роки були неймовірними і яскравими. Багато виставок, планерів, лекцій, також майстер-класів. Хотіла б висловити слова вдячності за ці чудові проведені роки тут, подякувати вам за той досвід, який я отримала, та буду його носити протягом всього свого життя. Дорогі та чудові наші викладачі, від всієї душі хочемо подякувати вам за те, що ви є, за те, що вклали в нас стільки знань та старань, за те, що не шкодували для нас своїх сил, часу, енергії та турботи. Ви завжди були поруч, підтримуючи, коригуючи та направляючи наші будівні голови. Спасибі вам за той величезний досвід, навички, якими ви щиро ділилися з нами. Велика подяка за підготовку висококваліфікованих кадрів. Дякуємо вам за виховання та освіту. Бажаємо вам довгих, успішних років викладання, неочерпного ентузіазму та оптимізму. Ось і проминули 4 роки у стінах Черкаського національного університету на кафедрі початкової освіти. Прийміть нашу щиру вдячність за те, що всі ці складні роки ви були поруч та надихали нас. Ділилися з нами вашим життєвим досвідом. За можливість використовувати теоретичні знання на практиці. За можливість складати конспекти уроків з такою ж легкістю, як цеглинки лего. За те, що пробачали нам наші помилки і іноді невиконані завдання. За цікаві прийоми викладання під час дистанційного навчання. За можливість проявити себе. Дякуємо!